Привіт, народ! І сьогодні у нас буде довга та серйозна розмова. Вона присвячена, так би мовити, критичному матеріалу, якщо можна його так назвати, про Данила Яневського та його позицію про Степана Бандеру. Я вважаю, що це відверто не журналістська розмова зовсім. Журналістам банально бракує кваліфікації. І, напевно, через те, що історичне суспільство дружно мовчить з цього приводу, журналісти, керуючись виключно благородною метою, як їм здавалося, вирішили все ж таки підняти цю хвилю хайпу, так би мовити, і розказати всім, який же ж нехороший Данило Яневський. Даруйте, народ, але в мене з цього приводу є своя думка. Хоча посилання на відео, яке мене надихнуло, буде в описі. В чому суть проблеми? Давайте я зроблю порівняльний аналіз Данило Яневський і Скабєєва. Для мене це взагалі, знаєте, порівняння холодного та теплого, це зовсім некоректно буде, але тим не менше. Якщо народ просить, якщо народ вважає то актуальним, я також можу це зробити. Це не важко насправді. По-перше, давайте так. Степан Бандера, раз ми вже взялися за цю хайпову тему, Данило Яневський говорить про Степана Бандеру як історик. Не дивлячись на те, що у Данила Яневського є великий журналістський досвід, тим не менше, він говорить про Степана Бандеру як історик. Про те, що говорить про Степана Бандеру Оля Скабєєва, я, чесно кажучи, не знаю і знати не хочу. Мені достатньо того, що про цю всю ситуацію думають російські історики. От якщо ви раптом би захотіли дізнатися, а що думає про Степана Бандеру російська сторона, то вам би як мінімум знадобився хороший російський історик. Так він буде лажати в українському питанні, це зрозуміло. Але принаймні ви там побачите кваліфіковану об'єктивну думку, наскільки то можливо. Тому що в українському питанні російська сторона сильно відстає. Вони дивляться на нас сильно необ'єктивно, хоча вони стараються. Вони після того, як отримували наганяю, стали мудрими не по роках. Але тим не менше. Тобто Скабєєва для мене це однозначно не те джерело, якого б варто було дослухатися при аналізі Степана Бандери навіть з російського боку. Це таке. Про те, що, знову ж таки, в нашій ситуації Данило Яневський історик, а Оля Скабєєва пропагандист, треба говорити чи не треба? Що ж ви порівнюєте воду та олію, ви мені скажіть? І про те, що Оля Скабєєва, вона працює безпосередньо на російську пропаганду, а Данило Яневський відстоює наші українські інтереси в медіаполі, це також треба проговорити чи не треба? Там, куди не глянь, це некоректний навіть приклад. Хоча, якщо ми вже стали порівнювати, давайте ми замінимо Данила Яневського на Сергія Стерненка. І ви можете сказати, як це так? Проведемо паралелі. Оля Скабєєва поширює ненависть. От вона використовує своє медійне поле для поширення ненависті до всіх інших народів. Наскільки вона там щира, це інше питання. Що робить Сергій Стерненко? Те саме, тільки в профіль. Тобто Сергій Стерненко також думає, що він робить правильно. І також говорить про те, що наша ненависть недостатня. Запевняю пана Сергія, достатня. Вже б не зле було прикрутити. І якщо ненависть Олі Скабєєвої, вона має гагу там в кінці тунелю, то на що розраховує Сергій Стерненко, науці невідомо. Жартую, звісно. Є в науки пару варіантів. Так робити не можна, чесно. У нас іде війна. Майте трішки відповідальності за те, що ви говорите в медійному полі. Тому що я цього не спостерігаю ні в наших медійників, ні тим більше в наших радикалах.
От наші радикали – це, напевно, найбільш безвідповідальна частина українського Ютубу, яка вважає, що можна говорити, як Скабєєва, і зато нічого не буде. Буде, і Олі буде, і радикалам буде, ви не переживайте. Наступне питання, що найцікавіше. Чого я їх поставила поряд? От ніколи не здогадаєте. Чого ці двоє стоять ото у мене поряд, такі зарази, вони нехороші. А тому що вони віддзеркалюють одне одного. І вони хороший приклад ступора нашої війни. Ну, от якщо ви хочете дізнатися, хто гальмує перемогу, це коли оці два баранчика сходяться в медійному полі. У нас назріває ступор. І люди, які слухають Олю Скабєєву виключно для того, щоб зрозуміти, що має на думці російська пропаганда, а потім переходять на Стерненка, який нам говорить про те, що наша ненависть недостатня, і ми радуємося, як діти, кожному вибуху, вони не бачать перспективи. Вони не бачать, що в медійному полі щось вирішується. Тільки там є одне але. Російській стороні це якраз вигідно. Тому що російській стороні важливо, щоб ми не бачили світла в кінці тунелю, щоб ми не бачили рішення. Глупа, безпросвітна, безкінечна війна – це якраз хороший план Путіна. А в Сергія Стерненка який план? Грати на руку російській стороні – це досить таки інтелектуально, я маю зауважити. Словом, зрозумілий натяк. Що не дивишся на те, що Сергій Стерненко та Оля Скабєєва знаходяться на прямо протилежних кінцях цієї всієї війни, тим не менше методика в них спільна. І це насправді не випадково, я про це говорила в своїх роликах, що не дай Боже вам починати копіювати стратегію ворога. Це те, що у нас закладено на інстинктивному рівні. Тобто це перше, що нам приходить в голову. Але ця стратегія, вона не вічна. І якщо ми на ній будемо зациклюватися, вона ще призведе до більш такого заглиблення критичної ситуації. Вона не вирішить проблему, вона тільки її поглибить. І все, що я пропоную, перестати сипати народу сіль на рану. Добре? Народ і так нормально агресивний. Іде війна. Народу приводів для агресії більш ніж достатньо. І треба якось взятися за голову людям, які йдуть в політику. Давайте влаштуємо тепер серйозний розбір Данилу Яневського. От, чесно. Про історика по-хорошому має право говорити історик. Тому що історик знає причинно-наслідкові зв'язки. Історик може пояснити. Журналіст, знову ж таки, не може цього всього зробити. Журналіст, дякувати Богу, якщо він розбирається в своїй інформаційній лінії, так би мовити, принаймні добре. Не скажу, що там на відмінно, якщо він добре розбирається, і те добре в наш час. Тим не менш, давайте поговоримо про мотиви, якими керується Данило Яневський, коли говорить так про Степана Бандеру. Такий він нехороший чоловік. Якщо ви звернули увагу на інтерв'ю Данила Яневського, а вони також будуть в описі, то ви, напевно, звернули увагу, що він, насправді, своє обурення на Степана Бандеру обґрунтовує тим, що був взагалі-то провід УПА. Взагалі-то там були солдати. Хто Степан Бандера такий, щоб ми про нього це стільки говорили? Там є безліч справді достойних людей. І ви хочете посперечатися з тим визначенням. Я правильно розумію розклади по карті?
Фотографії Степана Андрійовича, просто передивіться в інтернетах, він завжди на якихось курортах. Я нічого не стверджую. Я просто кажу, щоб він сидів в цей час, 45-й, 46-й, 47-й, 48-й, 49-й, 50-й рік до березня, Роман Шухевич, який був учасником цього другого збору ОУН, живе під землею, переміщаючись без перестанку по території Західних областей. І не тільки він, Василь Кук, учасник цього збору також. Василь Галаса, третя людина в цій ієрархії. Шухевич, Кук, Василь Галаса з дружиною Марічкою під землею. В 48-му році Шухевич підписує наказ про розпуск УПА. Тому що все. Там не можуть 20 людей з пістолетами воювати проти 4-го Українського фронту, територіальних органів МС, конвойні дивізії, ЦКТ і так далі, і так далі, і так далі. Не можуть просто. І після того Шухевич ще 2 роки в підпіллі. Аж допоки його не вбивають. Так. Аж допоки, причому на нього випустили оперативний резерв двох полків НКВД, там 1006 людей. Він і Ганя Дидик. Да? Ну, він, і виводили ж його, хотіли вивезти за кордон, він сказав, я не піду. Він загинув зі своїми солдатами. Що робив Степан Андрійович Бандера в цей момент? Крім того, що їздив по курортах. Я про це питаю. Це при тому, що таке твердження Данила Яневського, взагалі-то воно продиктовано сучасними реаліями. І ми в сучасних реаліях бачимо головнокомандувача Збройних сил, який тягне на себе всю медійну ковдру. І бачимо звичайних солдат. Відразу кажу, що це дещо несправедливий фактор історії, коли політика згадує частіше, ніж звичайного солдата. І в цьому плані, рахуючи сучасні реалії, насправді справедливо зауважити те, що і тоді, як і сьогодні, звичайний солдат, він наш герой. Де б він не був, на першій лінії оборони, на другій, на третій, проходив підготовку, там, я не знаю, парамедики, медики, люди, які часто їздять на першу лінію, повертаються, волонтери. На своєму є чимало людей, які безпосередньо приймають участь в цій війні. От вони наші сучасні герої. І несправедливість історії та взагалі, як на мене, історичної лінії оповідання заключається якраз в тому, що на політика більше всього звертають увагу. І от так само, як зараз піариться Зеленський, не завжди показуючи нам реальний коефіцієнт корисної дії, але це окреме питання. Точно так само і Степан Бандера. Так про нього говорять більше всіх. Однозначно. Чи справедливо, чи несправедливо, це інше питання. Оскільки я людина, яка все ж таки тяжіє до політичних процесів в історії, мені подобаються ці всі ігри політичні, то я до цього всього відношуся спокійно, насправді. Насправді немає нічого такого в тому, що знають Степана Бандеру, але так треба підсвітити провід УПА, так треба говорити про звичайних людей. Тим більше, можливо, навіть досі збереглися люди, ну вже не безпосередні учасники бойових дій, але принаймні діти, внуки, які можуть розповісти те, що їм розповідав їхній предок, що хто де був, що де робив. Ну, тобто цю всю історію важливо піднімати також. Я за максимальне збереження історії, тому що якщо ми втратимо цей ланцюжок, нам ж більше ніхто про нього не розкаже. У нас залишиться одна велика біла пляма в історії. А це, даруйте, 20 століття. Це соромно утворювати білу пляму. Нікому не здається. Тобто це таке питання. Хто у нас більш важливіший? Звичайний солдат, який тягнув на собі оту всю оборону, ті всі бої, чи політик, який просто представляв Україну? Це відкрите питання, можете насипати мені коментарі. Наступне питання. Чи герой Степан Бандера? Для мене герой, хоча, знову ж таки, я не бачу розбіжностей в тому, щоб дивитися на нього як на героя, і дивитися на нього як на реальну людину.
Я історик, в мене є приклад, ну, як у нас всіх є приклад, Володимир Святий. Питання, чи був святим князь Володимир, ви мені скажіть? Він був далеко не святим, це об'єктивний факт. І те, що він іменується святим, зовсім нам не заважає знати всю його біографію. Можливо, через те, що минуло вже чимало років, нас це не сильно хвилює. А от Степан Бандера нас прямо пече вогнем страшним. Он людина не дасть збрехати. З яку ви дивитесь на Степана Бандеру? Очевидно, що і ця війна це підтверджує, що для багатьох українців він набагато більше, ніж якийсь історичний персонаж, який чи то воював, чи то не воював, неважливо. Він став символом. Я, розуміючи ваш скепсис, який я читаю у ваших очах, я подумав, знаєте що? От дивіться, от з точки зору сучасників Ісуса, він же міг бути не таким гарним, ким він там був. Проповідником. Ні, проповідником це потім уже. Він же займався деревом. Сином Теслі він був. Так, Теслі, сином Теслі. Він же міг бути не месією з їхньої точки зору. Він міг щось погано робити з точки зору сучасників або людей, скажімо так, які дивляться на нього з іншої точки зору. Але Ісус же від цього не припиняє бути символом і надихати мільярди людей. Він продовжує надихати мільярди людей. Я зараз не хочу порівняти Бандеру і Ісуса, але я зараз вам цією метафорою хочу завдати методологію створення міфу, створення символу, створення чогось надихаючого. І в чому питання? Чи змінилася призма? На Ісуса? Ні, на Ісуса не думаю. Ми зайдемо з цього боку. Значить, у випадку Ісуса є декілька точок зору. Так? Одні кажуть Бог, інші кажуть просто проповідник, треті кажуть Йосиф Флавій – це вставка, є що Ганоцарі у Булгакова. Існує адепти Христа, існує талібан християнський, існує. Та стопудово. Існує критичний погляд на нього. Отців єзуїтів, наприклад. Існує, намагається розібратися, що ж там було. Що реально могло бути за тим, що написали євангелісти. Вони шукають джерела, звідки вони це взяли. От Лука і Матей написали з Марка. Марк написав з якогось іншого тексту, який називається в цій літературі через літеру Q, квелт, німецьке слово. Ще є кумранські ці Кумран свитки, і так далі. Тобто йде процес безперервного вивчення. І жодна з сторін не вимагає винищити іншу. Вони сваряться, вони сперечаються, мільйонні наклади і так далі. В цьому випадку, про який ви питаєте, секта вимагає безумовного сприйняття. І коли можливо, це і так. Но ви мені, будь ласка, поясніть. Ви коли приходите до церкви, вам пояснюють. А не кажуть, що ми тебе заріжемо. В московській приблизно так і відбувається. Я кажу, в ту, в яку виходить. Ми тебе заріжемо, тільки так, а ніяк інакше. Ні, там натякають на те, що різати інших треба. Якщо ви щось прочитали там в Євангеліях синоптичних, ви питаєте, а от я не зрозумів, то що це означає? Вам священник в міру своїх розумових здібностей і освіти починає це пояснювати. Але у вас відбувається діалог. Тут діалогу немає. Тим не менше, я пропоную все ж таки відрізняти Степана Бандеру як історичну постать та історичного героя, про яку варто говорити в школі, і про те, що знають про Степана Бандеру безпосередньо історики, особливо академічні історики, яким є Данило Яневський. Тобто через це я роблю ролик, тому що робити нападки на людину, яка має історичну кваліфікацію,
в рази вищу за мою, знаєте, це мало бути соромно українському суспільству. Розводити срач з такого приводу. Це що треба мати в тих головах, ви мені поясніть? Людина, вона не просто знає про Степана Бандеру. Людина перечитала про Степана Бандеру стільки матеріалів, скільки жоден з нас не перечитав, включаючи автора цього відео. Тобто, я, працюючи над цим роликом, сама сіла в позу лотоса і вирішила, ага, були ще й такі факти. Тут Бандеру і застала німецько-польська війна. В четвер, 14 вересня, передові частини 19-го моторизованого корпусу генерала Гейнца Гудеріана атакували місто. 17 вересня його солдати захопили фортецю, а 22-го, згідно з умовами злочинної угоди Сталіна та Гітлера, передали місто союзникові – Червоній армії, в особі командира 29-ї танкової бригади Семена Кривошеїна. Що відбувалося в Брестській тюрмі в перші дні вересня? Достеменно ми це вже ніколи не дізнаємося. Наразі маємо 4, як мінімум, версії того, що сталося. Версія, перша, належить самому Степанові Андрійовичу. Хочу переконатися, можете знайомитися з власноручним його викладом у автобіографії. Це посилання 4. Цитую. Німецько-польська війна у вересні 1939 року застала мене у Бересті над Бугом. З першого дня війни місто було бомблене німецьким летунством. 13 вересня, коли положення польських військ на тому відтинку стало критично через окрилюючі операції противника, в'язнична адміністрація і сторожа поспішно евакуювалися, і я разом з іншими в'язнями, в тому числі і українськими націоналістами, дістався на волю. Мене визволили в'язні-націоналісти, які якось довідалися, що я там сиджу в суворій ізоляції. З гуртом кільканадцятьох звільнених з в'язниці українських націоналістів, пише далі Бандера, я подався з Берестя на південний захід у напрямі на Львів. Кінець цитати. Далі за Бандерою їхня група, цитую знову, пробиралася бічними дорогами здалека від головних шляхів, стараючись оминати зустрічі як із польськими, так і з німецькими військами. Ми користали з допомоги українського населення. На Волині і в Галичині, вже від Ковельщини, ми зв'язалися з діючою організаційною мережею ОУН, яка почала творити партизанські відділи, дбаючи про охорону українського населення, заготовляючи зброю і інші бойові припаси для майбутньої боротьби. Саме так свідчив автобіограф. Підсумовую. Згідно з Бандерою, вони спочатку опинилися на південному сході від Бреста, на території, окупованої на той момент СРСР. Залишаю на ваш розсуд правдивість і цього свідчення. Наприклад, тому що місце ув'язнення Бандери секретом не було. Принаймні для однієї людини. 9 травня 1939-го Бандера отримав 10 злотих від отця Леонтія Куницького, відомого в Галичині оборонця українських інтересів, депутата Сейму зі Львова. Він жив на вулиці Руській, 3, помешкання 2. Якщо отець Куницький знав, де сидить син його співбрата по служінню, отця Андрія Бандери, то можна припустити, про це могли знати і інші. Ну, а про такі дрібниці, як ото, що Львів розташований точно на південь від Бреста, я взагалі не буду згадувати. А тут люди, які не знають і половини з половини, і навіть третини, дозволяють собі виносити на люди ось такий от ролик. Ну, куди це годиться? Ви хочете сказати, це робить вас майстрами аналітики? Це не аналітика, це срач в чистому вигляді. А ще це у нас провокує наклеп. Ну, те, що наклеп в українському медійному полі став нормою, це окрема історія. Я не знаю, кому за то дякувати, рагулям чи не рагулям, там ви розберетеся поміж собою. Факт тому, що узаконювати наклеп – це взагалі середні віки, щоб ви розуміли. У нас через наклеп померла Анна Болейн.
Ну як, там наклад на неї звів король фактично. І звинувачення були перш за все з боку монаршої особи, всі інші учасники були лишень виконавцями, не більше, не менше. Але це не значить, що і далі можна зводити наклад на людей. Люди, ми з вами всі хочемо в Європу взагалі. І, будь ласка, ведіть це по-європейськи, якщо вам не важко. Тому що декламувати те, що ми йдемо в Європу, а по факту влаштовувати тут середні віки, і скоро взагалі буде полювання на відьом, це окрема лайлива тема з мого боку. Ну і куди ви хочете з таким кругозором? В Європу? Вам з таким кругозором тільки в Росію, от там вас приймуть. А в Європу такі кадри не треба, щоб ходили. І наступне цікаве питання. У мене є 2 ролики на каналі про Степана Бандеру, і там я його описую як політика, перш за все. А Данило Яневський, він у нас розказує про те, що Степан Бандера, він у нас був маргіналом. Маргіналом, реакціоністом. Я навіть можу додати те, що ці течії у нас принесли есери. Ще навіть до того, як почався розпад імперії, і до того, як сталася революція. Есери в свій час поїздили по всій імперії, вони ж як сучасні, так би мовити, російські ліберали, несли добру просвітницьку думку, тільки там є одне але, есери несли не зовсім добру і не зовсім просвітницьку думку. І вони якраз вчили тому, що треба оце ж революція, і словом революція нам потрібна, треба якось, як би це сказати, просувати оцю свою велику соціалістичну думку. І треба сказати, що ці ідеї, вони були посіяні і згодом тільки вони на українських землях зійшли тільки по-своєму, не так, як в Росії. В нас все ж таки є своя історія з цього всього приводу. Тобто частина суспільства і так була готова, частина не готова, там були різні течії. Я хочу лише сказати про те, що Степану Бандері взагалі-то було в кого вчитися. Так, не напряму, там певна річ, ідея пройшла цикл в декілька поколінь, але тим не менше вона, напевно, була зрозуміла Степану Бандері. Взагалі-то Данило Яневський сам говорить про те, що українську історію творили такі цікаві люди, і навіть мій другий улюбленець Михайло Грушевський, він взагалі-то також до цього всього дотичний. Таку саму геніальну політичну комбінацію провернув Михайло Грушевський, який проголосив незалежність України, автономної частини Російської Республіки, 39 голосами представників українських політичних партій у виконавчому органі громадської організації Українська Центральна Рада. Їх 58, вся Центральна Рада 900, ніколи не збиралася. Кажуть, давайте, ребята, проголосимо незалежність. Що нам отут? І 39 людей сказали, да, давайте. Всі поляки вийшли, всі росіяни вийшли, всі євреї вийшли. Сказали, це безумство. Це все одно, що Верховна Рада Криму, вся легітимність якої була від Верховної Ради України, тому що це ж автономна республіка, правда? Мізерною кількістю голосів під російськими багнетами, а в цьому випадку австрійські багнети, в нашому, проголошує суверенність державну Криму. Ви, як юрист і громадянин України, що ви можете сказати про правову значущість цього акту? Вона нічого не варта. Це правовий нонсенс, тому світ цього не визнає, правда? Так і тоді УНР ніхто не визнав. Ніхто. Тому що це було безумство. Але чи це виправдовує тероризм? Це цікаве питання, насправді. Тому що заперечувати те, що терор
мав місце, я думаю, не варто. Тим більше, знову ж таки, якщо ви звернули увагу, Данило Яневський, коли говорить про те, що Степан Бандера у нас явний терорист, він аргументує свою думку, а не просто заливає вам вуха всіляку різну цікаву інформацію. І це ще один раз. Краєва екзекутива, там було 13 їх керівників, в тому числі 7 чи 6 був Степан Андрійович Бандера, невідомої кількості, перепрошую, учасників, які чим займалися? Вони займалися організацією терористичних актів. Всі ці терористичні акти підраховані, їх було 63 в книжці про Мельника і Коновальця, я їх всі розбираю по пунктах, де, що і коли. І я ставлю питання, я б сказала, можна я назву я назву нашим можна, глядачам? одну секунду. Угу. Да. Бо я забуду, що я хотів сказати. Я ж молодь старшого покоління. Це ключове. Я хочу запитати у моїх шановних колег, як створенню самостійної, соборної, незалежної держави допомагає вбивство українців, там більшість було етнічних українців, поштових чиновників і випадкових людей. Вибачте. І освітян. Відповідь відкрита. Чекаю. І освітян, ну Бабій, наприклад. І освітян. Ну, наприклад, да. Дивіться. Знаєте, чим історик відрізняється від пропагандиста? Тим, що історик апелює до фактів. Історик, коли щось говорить, він періодично доводить свою думку. Він не може сказати: ага, та людина явний зрадник того, що вона сказала одне, друге, п'яте, десяте. Там такий він зрадник, зраднючий. Ні. В історії так всі не роблять. Я вам чесно кажу. Якщо ви хочете посперечатися з істориком, то, будь ласка, аргументуйте. Тільки я відразу кажу, що у нас навряд чи знайдеться в українському Ютубі людина настільки кваліфікована та обізнана в темі, як Данило Яневський. Хоча мені було б цікаво послухати думку істориків з цього приводу. Так що, народ, я запускаю челендж. Розкажіть українському суспільству, що ви думаєте з цього приводу, з того, як треба дивитися на постать Степана Бандери, чи варто, так би мовити, історичну постать Степана Бандеру як постать затемняти безпосередньо світлом, так би мовити, національного героя, національного лідера, там, я не знаю. Для мене важлива зараз думка істориків, тому що саме в цій темі історики промовчали. І я розумію, чому вони промовчали. Повторюсь, знову ж таки, бракує кваліфікації елементарної. Ну, я це визнаю, що мені бракує кваліфікації в темі. Хоча я спробувала подивитися на Степана Бандеру своїми очима, я думаю, для загальної дискусії зла я не зробила. Навіть, можливо, допомогла. І давайте як ліричний відступ, хоча я насправді не такий вже ліричний, поговоримо загально про ситуацію Данила Яневського та Степана Бандери. Вона говорить нам про те, що українське суспільство не готове вести дискусії. Тобто ми не навчилися дискутувати. І це проблема. Це проблема, тому що, знову ж таки, ми декламуємо себе як демократію. Хоча у нас, по факту, є влада, яка підігнула під себе все, що можливо. Як на мене, виправдувати те все війною, насправді, не сильно добре, тому що на вулиці 21 століття, якщо ви не помітили. І великої необхідності в тому, щоб все сконцентрувати в своїх руках, насправді немає. Але факт тому, що і волі в народу сказати, що так робити не можна, також немає. Можливо, я навіть не настільки вірно сказала. Добре, давайте я виправлюсь. Сама воля як така є, але знову ж таки застосувати її нам заважають наші радянські рудименти. Тому що навіть кваліфіковані люди
нам з українського Ютубу говорять, що ага, не на часі. Справа в тому, що якщо ми оце все затягнемо, ми знову ж таки, дивіться початок мого ролика, ми будемо копіювати свого ворога. Знову ж таки, це те, що ми інстинктивно знаємо, не знаю, на підшкірному рівні, що так треба робити. Проблема в тому, що цього не треба робити постійно. Це війна. І війна – це не той, хто кого більше переб'є, чи хто захопить більше території. Якщо ви хочете виграти у війні, то вам потрібна технічна перевага, інтелектуальна перевага, медійна перевага також досить важлива. І зараз інтелектуали вкрай необхідні. І те, що хтось щось там сказав про Степана Бандеру, знаєте, ну це не настільки важливе питання, хоча воно досить таке срачне в нашому українському Ютубі. Ну, є у нас така народна забавка. Тим не менше, навіть це не сприяє діалогу як такому. Тобто, ми можемо, і навіть є така суспільна необхідність змінити владу, але чому я оце ж така зараза приколібалася до українського Ютубу, оце робить немає що зайнятися, оце такі дами всі взагалі. Що зі мною робити, я навіть не знаю. Тому що медійне поле – це те, що може вплинути загалом на ситуацію в країні. Так воно не буде впливати на ситуацію в країні тут і зараз, от прямо, я не знаю, зараз змінимо інформаційне поле і зараз же ж на наступний день у нас все зміниться. Ні. Так процеси ці не відбуваються. Вони відбуваються досить плинно, повільно. Ми спочатку маємо прийти до думки, що дискусія – це добре, що більше, ніж одна думка – це добре, що різноманітність думок – це добре, різноманітність людей – це також добре. Словом, чим більше дискурсу, чим більше різних ідей, чим більше всіляких комунікацій, от чого наш український Ютуб так сильно перелякався, коли почалося зрушення після того, як у нас цей єдиний марафон перестав зживати себе, скажімо так. Чому злякався український Ютуб? Здавалось би, навпаки. Тобто концентрація сама розпадається. Здавалось би. Ну то радійте, висувайте свої думки, а ні. Бо люди звикли жити в радянській парадигмі. І вони можуть бути на словах скільки завгодно правими радикалами. По факту вони ще ті ліваки. Тому що, знаєте, просувати праві ідеї лівими методами – це треба вміти. Це прям треба мати талант великий, незабутній. У нас зараз великі проблеми в українському суспільстві, і їх потрібно проговорювати. От чим більше ми будемо проговорювати, чим більше ми будемо вказувати на помилки одне одного, там, я не знаю, критичні матеріали створювати. Не говорити, а що не так там з одним, другим, п'ятим, десятим. Не настільки важливо, насправді. Насправді важливо, які у вас будуть аргументи і контраргументи. Тому що я часто відкриваю відео з яскравою назвою «А що не так з тим-то», відкриваю і бачу взагалі сухий матеріал. Сухий, некваліфікований страшно. Такий сирий, блідий. Який аргументується виключно на чутках, стоїть, ну, словом, з інформаційної точки зору він страшно сирий, нікуди не годиться. Тим не менше у нас хайп, вау! А потім нам не подобаються французькі радикали, італійські радикали, ще якісь там радикали нам не подобаються, там, не знаю. Те, що націоналізм проявляється в певних країнах, і ті націоналісти проти наших націоналістів, ну а що ви хотіли? Народ, якщо ви хочете, щоб ми мали чимало союзників, нам потрібно думати про те, а що ми транслюємо в зовнішній світ. Тому що ми насправді транслюємо в зовнішній світ.
Дехто прям гарненько так транслює в зовнішній світ інформацію, яку не треба транслювати по-хорошому. Це я передаю вітання Сергію Стерненку, який би хоч би трошки подумав, що він транслює англомовному середовищу. Бо дивлюся на його канал і мені аж страшно, чесно. Я не хочу жити в такому світлому майбутньому імені радикальних радикалів. Тим не менше, ця інформація виходить назовні. А потім ви дивуєтеся, а чого ображають українських артистів, які приїхали там в іншу країну? Та тому що Сергію Стерненку треба пояснити, що не весь радикальний радикалізм, він взагалі-то потрібен на зовнішньому колі. От на внутрішнього глядача скільки завгодно, але коли ти, чувак, робиш англомовні субтитри, май клепку, я тебе дуже прошу. І це не тільки його стосується, насправді. У нас просто є багато кадрів з нульовою відповідальністю, з великими амбіціями, чогось. Взагалі не зрозуміло чого. А винен в цій історії Данило Яневський. Знайшли кого? Знайшли слабшого. І, до речі, можете почитати коментарі, так би мовити. Оце нормальні коментарі ви мені скажіть? Ви привчаєте людей до того, що цькувати інших людей – це соціальна норма. Ви в Європу йдете чи куди, я ще раз вас питаю. З такою соціальною нормою вас люб'язно прийме Росія. Якщо ви хочете в Європу, будь ласка, змінюйтеся. І це, щоб ви розуміли, це не Європі потрібно, це нам потрібно. І нам це потрібно на позавчора. А ви ж у мене медійники. Без жодної медійної відповідальності. Чого я запалила цей ролик? Бо треба якось людям пояснювати, не треба думати, що якщо не робити зауваження, людина зрозуміє. Як показує сувора практика життя, якщо людині не зробити зауваження, вона не зрозуміє. Вона зрозуміє те, що це і так норма. А це народ ні дня, ні разу не норма. А подекуди навіть має серйозну таку відповідальність соціальну, правда, але тим не менше. Дещо з того, що ви говорите, може взагалі-то відгукнутися цілком іншою парадигмою. Але справа в тому, що ви цього не помітите, тому що ви живете хайпом і ви не знаєте, що є ще, окрім тактики, яка частіше всього використовується в медійному полі, є ще стратегічна якась історія. Що ваше слово не відгукнеться тут і зараз, але, можливо, через декілька кроків воно знайде вихід. Далі, що ви мені скажете? Ой, а я не хотів, ой, а я не знав, ой, а я тут ні до чого. Вчіть краще історію. І слухайте мудрих істориків, добре? На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Розкажіть, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково передаю вітання всім історикам. Не забувайте висловлюватися з того приводу, про якого ми говоримо. Про Данила Яневського та Степана Бандеру. Люблю, цілую, бувайте, па-па!